Культура споживання алкоголю повинна поєднувати досвід і надбання відомих виробників світу з якісним сервісом та професійним і відповідальним підходом. Тому представляємо вам відкриття нового магазину алкогольних напоїв «Алкомаг». Високі стандарти якості, великий асортимент напоїв та доступні ціни – це ви можете знайти в мережі магазині «Алкомаг». Магазин має унікальну атмосферу, де кожен відчуває себе особливим гостем. І щоденно до цінителів якісного продукту долучаються нові друзі. Саме дружні стосунки «Алкомаг» має зі своїми відвідувачами і постійно надає їм програми лояльності. «Алкомаг» – це приємні ціни, собственний імпорт, професіональний підход кожному покупателю. Магазин є прямим імпортером спиртных напитков, поэтому у нас лучшие цены, акционное предложение, также действует программа лояльности для каждого покупателя. «Алкомаг» зберігає доступні ціни для кожного покупця. Вартість спиртного у магазині «Алкомаг» значно нижча, ніж у звичайному. В цьому ви можете переконатися самі. Крім того, для клієнтів постійно діють привабливі знижки і акційні пропозиції. Все спиртные напитки оригинальны и имеют лицензию, так как мы работаем напрямую с производителями. Убедиться в этом можно легко. Вы можете прийти к нам, взять бутылочку, перевернуть. Здесь на контр-этикетке указана информация. Также вам помогут наши сомелье в выборе любых спиртных напитков. У магазині на високому рівні і обслуговування клієнтів. Професійні консультанти, які, до речі, усі проходять навчання як сомельє, допоможуть розібратися у великому асортименті напоїв та підібрати саме те, що потрібно покупцеві. Адже у «Алкомазі» є все – від найпопулярніших марок алкоголю усього світу до рідкісних унікальних екземплярів для справжніх поціновувачів алкогольних напоїв. Сейчас перед праздниками очень много акционных предложений. Это и крепкий алкоголь, и игристые вина, вермуты, ликеры. На ценничках красным указано акционное предложение. Так как у нас очень большой ассортимент, наши сомелье помогут вам в выборе спиртных напитков. Також у магазині планується відкриття комфортної дегустаційної лаунж-зони. Друзі, запрошуємо вас до магазину алкогольних напоїв «Алкомаг». Адже саме тут ви відчуєте особливо дружню атмосферу та гарантовано отримуєте якісний товар на будь-який смак та гаманець. Адже світ алкогольних напоїв такий захоплюючий, безмежний та дивовижний. Чекаємо вас у магазині.